Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головні події. На Миколинецькому кладовищі у Тернополі до Дня Збройних сил України, які відзначають 6 грудня, відправили панахиду за українськими бійцями. Тут лежать мої побратими, які загинули в 2014 році, звільняючи Україну. Подяками, грамотами та орденом за волонтерську діяльність нагородив волонтерів з Баража голова штабу національного спротиву Збаразького району Володимир Голоднюк. Я займаюся волонтерством з самого початку війни. Штаб прийшла в 2014 році, вже до цієї пори допомагаємо, стараємося. До Дня волонтера у Тернопільському центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Олександра Довженка репрезентували 11 благодійних проєктів, які реалізовують цього року. Проходять презентації проєктів, благодійних проєктів, які найбільше тернополяни підтримали у 2018 році. Сьогодні на Миколинецькому кладовищі у Тернополі до Дня Збройних сил України, які відзначають 6 грудня, відправили панахиду за українськими бійцями. Про це повідомила пресофіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. За її словами, на Миколинецькому кладовищі поховано 18 бійців, які загинули на сході України. Участь у панахиді взяли ветерани АТО, сім'ї загиблих, представники влади області та Тернополя. Тут лежать мої побратими, які загинули в 2014 році, звільняючи Україну. Вже тоді ми знали, що ми воюємо з Росією від московського окупанта. Прийшов шанувати їхню пам'ять. Він був неймовірною людиною, дуже справедливою. І коли почалася ситуація на сході, він пішов зразу ще в червні місяці 2014 року, 5 вересня, в день перемир'я, який було підписано Мінські угоди, в перший день він загинув. Ольга Трух приїхала з Жабинців Гусятинського району. Її 22-річний син загинув 17 січня 2015 року в Донецькому аеропорту. Мій син Трух Володимир Володимирович, боєць 80-ї аеромобільної бригади, загинув страшною тяжкою смертю в аеропорту в 22 роки. Це для мене дуже болісно, це для мене дуже болюче. Це була надія моя опора. Він був командиром стрілецького відділення батальйону «Айдар». Доброволець, пішов захищати свою батьківщину. І зараз, коли я бачу високого, короткостриженого, високого, гарного чоловіка, я все думаю, що то мій Олег, що вже йде п'ятий рік, як його нема. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини. 94 бійці Збройних сил України з Тернопільщини загинули в АТО, повідомила пресофіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. Подяками, грамотами та орденом за волонтерську діяльність нагородив волонтерів з Баража голова штабу національного спротиву Збаразького району Володимир Голоднюк. В райдержадміністрації відзнаки їм вручив з нагоди Дня волонтера. Зараз на цих кадрах ви бачите нагородження за волонтерську діяльність «Сила України», який вручається за безкорисну волонтерську допомогу захисникам, нагородили волонтерку зі Збаража Аліну Гороховську. Я займаюся волонтерством з самого початку війни. Штаб прийшла в 2014 році, вже до цієї пори допомагаємо, стараємося. Для мене це велика несподіванка, в першу чергу. Приємно, дуже приємно, що цінують. Волонтер Володимир Голоднюк зі Збаража 4 роки збирає допомогу бійцям на Схід. Після вбивства сина на Майдані 20 лютого 2014 року Устима Голоднюка розпочав волонтерську діяльність. Сьогодні до нього у штаб національного спротиву прийшли друзі, бійці батальйону «Київська Русь», щоб привітати із Днем волонтера та передати подяки за проявлену волонтерську ініціативу та вагомий внесок за активну громадську позицію. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Володимир Голоднюк йде до штабу національного спротиву Збаразького району, де разом із волонтерами збирає допомогу на передову. Цей штаб він заснував 5 травня 2014 року. Чи міг би я бути волонтером?
Наприклад, якби не сталася трагедія така в моїй родині, якби не загинув мій син. Я не можу на це вам дати чіткої відповіді. Я був розчавлений, вбитий, і я не бачив подальшого смислу свого життя, що далі робити. І тут мені допоміг Юрій Володимирович Грайський. Він покликав до себе і каже: «Володь, треба допомагати зараз хлопцям, там зараз є серйозні проблеми». Та я кажу: «Я в цьому не сильно розбираюся, так би мовити». Він каже: «Володь, сам Бог тобі велів». В ім'я, каже, Устима. Володимиру Голоднюку 3 роки допомагає волонтерка Івана Козира. Жінка каже, коли побачила, як працює команда волонтерів, вирішила приєднатись до них. У вирішенні різних питань і проблем, напевно, треба мати той характер, який в нього є, бо, можливо, якби він був трошки м'якшим характером, чи того всього би тут не було. Я його особисто приймаю таким, як є, навіть як получу, знаю, за що я получила, бо хоч ми тут і на таких добровільних засадах, але в нас вже тут як сім'я. Приїхав привітати із Днем волонтера Володимира Голоднюка командир взводу 25-го батальйону «Київська Русь» Анатолій Дамовський. Він каже, пам'ятає першу зустріч у 2014 році в Дебальцево, коли волонтери із баража приїхали до них вперше. Вова приїхав з того дня, він практично не наїздив як на роботу. Раз в місяць, але він у нас бував. Бував скрізь і на Світлодарки, і в Дебальцево багато разів, і на позиції Левша. Він із психованих волонтерів оцих, принципових уже. Він з кожної поїздки. Це мати особисту хоробрість, таку потрібно бути особисто хороброю людиною, тому що він кожен раз ходить на передову. Це людина, яка проїхала весь фронт від Станиці Луганської до Широкіна, практично скрізь був. Капелан Ігор Федоришин у 1989 році в педагогічному університеті Вінниці навчався разом із Володимиром Голоднюком. 20 лютого 2014 року, коли вбили сина Устима Голоднюка, вони були на Майдані разом. Я не пам'ятаю. Коли почалося цей розстріл Небесної Сотні, якось були до нього, але вже коли чуть трохи притихло, дзвоню до Володі. Кажу: «Володя, як там?» А він плаче. Кажу: «Володя, що сталося?» Мого Устимка били. Прийшов туди, в готель, там лежали наші хлопці так рядами вбиті, накриті, і серед тих хлопців був Устим, і Володя бідний так плаче, бо як-не-як все ж таки здобула гордість. Володимир Голоднюк каже, що зараз важче збирати допомогу на Схід, вже планує наступний рейд. Є потреби, я під це ще не маю фінансування. Ми зараз над ним працюємо. Потрібно камери спостереження, на це будемо зараз збирати кошти. Не вистачає маскувальних засобів, теж працюють волонтери, це воно завжди потрібно. Ну і завжди потрібні автомобілі, завжди. Тепловізори, автомобілі – це розхідний матеріал, треба розуміти. Це війна, фронт, там стріляють, воно ламається, потрібно. Підтримувати армію і дякувати їм, що вони там. За рахунок цього ми можемо сьогодні, наприклад, відзначати День волонтера під мирним небом відносно. Ну тут в нас бомби не падають. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Володимира Голоднюка 17 лютого 2017 року нагороджено орденом «За заслуги 3-го ступеня». За громадянську мужність, самовіддане відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, виявлені під час Революції Гідності, активну громадську та волонтерську діяльність. Також він нагороджений медаллю «За жертовність і любов до України». Це відзнака Української православної церкви Київського патріархату. Медаллю нагороджують за прояв активної громадянської позиції, героїзму, самопожертва в ході Революції Гідності, захисту України на Донбасі та в Криму, а також за волонтерську допомогу військовим. Володимира Голоднюка також відзначили орденами за волонтерську діяльність та народний герой України. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 10 учні початкових класів навчаються при температурі 13-14 градусів. Про це нам повідомила голова батьківського комітету 2-го А-класу Тетяна Цвікович. За її словами, проблеми з обігрівом класів розпочалися в жовтні, на початку опалювального сезону. Директор школи Олег Горбоніс каже, що така ситуація з опаленням у школі виникла через застарілу систему теплопостачання. Сьогодні наша знімальна група побувала у цьому навчальному закладі. На годиннику 8 ранку. Ми у кабінеті номер 10. Тут навчаються учні 2-го Б-класу. Столяр Олег Кадило та робітник Зіновій Концевич спускають воду з батарей опалення.
спускаємо воду, щоб в класі було тепліше, тому що батареї засорені, нема циркуляції води, і ми мусимо щогодини спускати воду з кожної батареї. Це питання не вирішує, тому що ми 5-6 разів до першої години ми спускаємо воду. Вона буквально за півгодини опять холонить. Нічого не працює. Перший поверх, зранку приходимо, то 14 градусів, 13. Треба, щоб прийшла якась комісія з управління, з теплим, зробили акт, написали, з тим актом піти в міську раду, об'яснити людям, що треба то зробити, ту проблему. А проблема сама нікуди вона не дінеться. О пів на дев'яту розпочинається перший урок. Класний керівник 2-го Б Людмила Іпірочі каже, з 25 школярів сьогодні відсутні 8. Гляньте на діток, вони всі тепло одягнені, ми всі в чобітках, ми навіть не перезуваємось. У класі сьогодні немає, і не тільки сьогодні, 8 дітей, тобто діти від холоду, вони почали хворіти. Частина дітей сидить у верхньому одязі, у декого на стільцях теплі підкладки. Я тільки відхворіла, але ще чуть-чуть хворію. Мені дуже холодно зараз. Біля вікна мені інколи холодно, і я вдіваю куртку. На термометрі температура 18 градусів, поруч електрообігрівач. Зараз ми спробуємо виміряти температуру у другому кінці класу. За 5 хвилин стовпчик термометра опустився до 13 градусів. Учителька показує дітям вправи для зігрівання. Холодно і в кабінеті номер 11, де займається 2-й А-клас. Коли приходять діти до школи, температурний режим 13-14 градусів на 8 годину ранку. Обігрівач там і тут поставили сьогодні. Другокласник Максим Коцвікович розповідає, вчителька влаштовує для них руханки. У нас в класі дуже холодно, і нам вчителька включає 3 рази або 2, включає всяких відео, щоб ми грілися. І на перервах каже, щоб ми бігали, але не так, щоб нікого не вбивали. Голова батьківського комітету 2-го А-класу каже, зверталися з письмовими заявами до директора закладу та до міської ради. Неодноразово ми зверталися, вже минулого року писали заяву директору, збирали підписи батьків. Ну, реакції ніякого, нічим не відреагував ні директор. Протягом літа, коли можна було якось цю проблему вирішити, ніхто цим питанням не займався. Ми їх тепло одіваємо, дітям незручно в класі сидіти, писати, відповідати. Ми запитали директора школи Олега Горбоноса, що він робить для того, аби школярі навчалися в теплі. Щоб підтримати більш оптимальні температури режиму, навіть ставимо електричні калорифери, щоб гріти класи. Іншої ситуації немає. Якщо буде можливість, спробуємо щось попромивати. Ну, але в умовах опалювального сезону це зробити буде важко. Канікули хіба в якійсь мірі допоможуть вирішити цю проблему. В всякому разі будемо пробувати. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, учора наші журналісти звернулися за коментарем до міського управління освіти. Як повідомила заступник начальника управління Ірина Сум, під час зимових канікул проблеми з опаленням у школі будуть вирішувати. При формуванні бюджету на 2019 рік є звернення керівника закладу і є визначена сума, яку він просить на капітальний ремонт системи опалення. Яка це сума? Це сума, яка прописана у листі керівника закладу, вона складає 1 мільйон гривень. Якщо буде тільки можливість у зимовий період, коли діти підуть на канікули, буде дозволяти погода, ми частково усунемо ті неполадки, які є у системі опалення. До Дня волонтера у Тернопільському центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Олександра Довженка репрезентували 11 благодійних проєктів, які реалізовують у 2018 році. Два із них фінансують із громадського бюджету. Захід організувала соціальна ініціатива «Єднання поколінь». У ці хвилини волонтер Лілія Проць презентує свій благодійний проєкт «Мрія на всіх». Yeah.
до нас звернулася мама дівчинки з Бахмута, Саша, їй 10 років, яка теж присувається на візку, це прифронтове місто. Вона звернулася і каже, чи могли би ми реалізувати. Тому на наступний рік ми вже готуємо те, що ми її піднімемо на Говелу. Можливо, у нас ще є в планах там трошки більш масштабніше цей проект зробити, але ми поки що це тримаємо тільки в планах. Проходять презентації проєктів, благодійних проєктів, які найбільше тернополяни підтримали у 2018 році, або ще є такі благодійні проєкти, до яких ще можуть долучитися тернополяни, долучитися небайдужі люди, і які під собою мають велику і сильну команду, яку можна брати за приклад і долучатися. Проєкт «Соціальне таксі» працює півроку на базі тернопільського «Карітасу». За цей час допомогли 500 особам з інвалідністю пересуватися містом. Перш за все, попередньо треба записуватися, це раз. По-друге, соціальне таксі працює тільки по Тернополю, не за межі Тернополя. Надаємо ми послуги для людей, які мають першу групу інвалідності, це перш за все. Ну і, очевидно, це є ті хворі, які мали би в супроводі своїх рідних, близьких, знайомих, опікунів добратися до місця їхнього призначення, де вони хочуть. Я був одним з волонтерів, який долучився до збору коштів на соціальне таксі і до проєкту «Citrus Life». Чим цікаві ці два проєкти є, що ми їх запустили з допомогою так званого соціального трикутника. Що це означає? Бізнес-волонтери зібрали кошти на автомобіль або на скальпель. Далі ми передали цей інструмент на обслуговування обслуговуючій стороні. Це перше – Карітас, друге – це є обласний онкодиспансер. Третя сторона в проєкті соціального таксі – це є міська влада. 11 авторів та ініціаторів благодійних проєктів, які діють у Тернополі у 2018 році, за волонтерську діяльність відзначили грамотами. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. І на цьому у мене все. За кілька хвилин в ефірі нашого каналу дивіться програму «Тема дня», а наступний наш випуск новин о 20:40. І нагадаю, що також наші новини ви можете переглядати на сторінці у Facebook «Новини ТТБ. Обласне радіо». Побачимось.